Сьогодні в великій скорботі ми схиляємо голови перед цим невмирущим подвигом нашого земляка. Сьогодні усі рідні, близькі друзі та небайдужі рівняни зібрались на Майдані Незалежності, аби вшанувати пам'ять та провести в останню путь відважного воїна Сергія Кулішенка. Кожен з присутніх, не стримуючи емоцій, розповідав про любов загиблого до батьківщини. Дуже близька людина, він мені постійно приїжджав на моє день народження. Цього року він не зміг. Життєрадісним був, він любив життя, любив нашу Україну. Він патріот. Я патріотизму вчився в нього, хоча старий чоловік. Чуйний, добрий та життєрадісний. Так про військовослужбовця розповідають близькі люди. Рівнянин Сергій Кулішенко навчався в 15-й школі. Згодом у Рівненському університеті водного господарства, де здобув фах інженера-гідротехніка. Був майстром на всі руки. За життя спробував себе у різних сферах, однак знайшов своє місце на фронті, захищаючи Україну від окупантів. Він був спокійний, врівноважений такий, серйозний хлопець. Достойно прожив, достойно провелив його цю путь. Хочеться багато що сказати, але тяжко мені. Сергій брав участь в Революції Гідності, в антитерористичній операції і від початку повномасштабного вторгнення був одним із перших, хто пішов на фронт. І зараз мама захворіла, я його питав, кажу, Сережа, то ти ж можеш не йти на війну. А він так рвався, він чекав тиждень часу, поки його заберуть в армію, каже, а що я, Йосип Петрович, буду тут робити, там мої хлопці, каже, погибають. Водій-санітар, молодший сержант Сергій Кулішенко, героїчно загинув 7 вересня в день річниці шлюбу з дружиною. Трагедія сталася біля села Богоявленка Донецької області. Коли розпочалась знову війна, повномасштабно вже знову ж таки не міг сидіти вдома і за покликом серця пішов до військкомату, мобілізувався і був в лавах Збройних сил України з перших днів війни. Загинув під час виконання бойових завдань, був водієм, санітаром і евакуйовував наших поранених хлопців. Мужній та сміливий герой віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. У Сергія не було страху перед обличчям ворога. Він чітко знав, за що бореться – за щасливе майбутнє нашої нації. Софія Капінос, Олег Степанюк, телеканал ITV.